Зберегти тепло і затишок у приміщенні Золотарівської Зощини – найважливіше завдання для дирекції школи. Адже через старі вікна, які, за словами місцевих, не мінялися, відколи збудований сам навчальний заклад, великі втрати тепла. Відтак, є потреба у їх заміні. Вікна їм вже зараз 40 років, бо школа будувалася і зараз вікна ставилися. Вікна диряві, треба їх обов'язково поміняти, тому що силами учнів, силами вчителів, класних керівників вони утепляються. Купляємо спеціальну таку ленточку і утепляємо, але все одно теплота, як кажуть, іде на вітер. Вчителі розповідають, з вікон дує, тому часто доводиться одягати верхній одяг, аби не застудитися. А зима, до слова, ще попереду. Якщо ми будемо міняти вікна, дуже би добре і фасад школи, ну і взагалі всю школу отеплити пінопластом, то я думаю, що десь 30-40% теплоти ми би лишили у приміщенні нашої школи, не виходило би назовні. Заміна вікон і вхідних дверей, а також утеплення фасаду, без сумніву, посприяє не лише покращенню умов, а й дозволить заощадити державні кошти і спрямувати їх на інші шкільні потреби, яких наразі вистачає. Зараз виготовляється техдокументація, вже практично готовий проект, зараз на експертизі, вартість його 517 тисяч. Надіємося, що включимося у проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у наступному році. Та десь буде половина коштів, ну а половину коштів, надіємося, на держадміністрацію або на нашу сільську раду. Щодо питання енергозбереження у цілому, то у Золотарівській школі вдалося свого часу частково замінити вікна у шкільній їдальні, а газові котли – на твердопаливні. Уже 2 роки тому назад, як встановлені у нас у школі котли, такі досить енергозберігаючі на твердому паливі. Наслідок цього є солідна економія. Будемо міняти вікна для того, щоб дітям було тепло, зручно, ну і щоб діти були здорові. Сьогодні і справді через слабкий імунітет діти часто хворіють. Тож питання енергозбереження у закладах, де навчаються та виховується малеча, вкрай важливе.